сьогодні хочемо розказати одну цікаву штучку, яка, можливо, дуже внесе якісні зміни в ваше життя, якщо ви мене послухаєте, будете використовувати ці мої рекомендації. Ми складаємося, живий організм складається з клітин. Клітина – це така, скажімо, одна з найменших живих таких субстанцій. І кожна клітинка, вона має свій, ніби як бар'єр, оболонку, мембрану. Так само, як, допустимо, люба хата має свою огорожу, свій забор. От. Так само, як наше тіло має свою огорожу, це наша шкіра. І завжди, щоб зайти до себе додому, ви повинні пройти через якийсь отвір в тому заборі, наприклад, через калітку. Коли щоб їжа попала в ваш організм, у нас є рот. Так само в кожній клітинці, в тій мембрані, в клітинній стінці цієї клітини, є спеціальні такі отвори, через які поживні речовини можуть попасти у дану клітину, і клітина буде нормально жити, харчуватися, не старіти, молодіти. От. І ці проблема в тому, що таких от отворів, вони складаються такі спеціальні штучки, які називаються полінасичні жирні кислоти. І їх в природі, тобто організм наш сам їх зробити не може. Їх треба вживати ззовні, так як вітаміни. І в природі вони в великій кількості є тільки в риб'ячому жирі і в, ну, скажімо так, в оливках, наприклад. Да? От, так як ми на нашій території не сильно обідаємося і оливками, і не дуже багато вживаємо так риб'ячого жиру, тому цей препарат нам дуже потрібен. Тому всі наші клітинки на даний момент практично знаходяться без отих отворів, через які поживні речовини можуть в них зайти. Тобто, наприклад, у вас є тіло, у вас нема рота, ви не можете їсти. От основний девіз нутриціології, тобто науки про харчування, говорить так зараз: наївся сам, покорми свої клітини. Тобто, то, що ми їмо, це ж абсолютно не гарантія того, що це попадає в наш організм. Навіть якщо ви п'єте вітаміни, не факт, що це попаде в ваш організм. Якщо ви п'єте кальцій, не факт, що той кальцій піде в зрощення перелому і так далі. От. Тому є в нас такий препарат, Лосані, дуже класний, який називається Vital Plus. Що це таке? Це витяжка з лосося, а лосось – це риба холодноводних водойм, де найбільша кількість концентрації полінасичених жирних кислот знаходиться. Причому наш лосось, він є з океанічного лосося, він є з тушки лосося, а не з печінки лосося, він запакований в крохмальну капсулу, а не в желатійнову капсулу. Тобто це один з кращих взагалі препаратів, і робить його швейцарська фірма Swisscaps, це дуже високе ім'я. От. І результати від нашого лосося просто шикарні. Я скажу тільки коротесенько, бо я там зараз приєднаю на відео, і там ви подивитесь вже, хто не вірить, є такі люди, які не вірять, кажуть, ти там розказуєш, то все єрунда. Подивитесь відео, яке буде приєднано до мого цього відео, і там це з центрального якогось телеканалу, просто передача про масло, про риб'ячий жир. Так от, дивіться, чого ми старіємо? Клітина ділиться поділом. З одної клітини утворюються дві абсолютно однакові. Чого ж тоді ми старіємо? Ми повинні бути завжди молодими, правильно? А того ми і старіємо. Того, що сьогодні ми не з'їли Vital Plus, наприклад, да? І в стінку клітиночки не встроїлися ці вхідні ворота. І та клітинка вже не з'їла селену, магнію, там, кальцію. І коли вона поділилася, з одної стало дві гірших. Коли ще тих дві гірших діляться, з неї утворюється ще дві гірших. І так людина старіє. Чого одні люди в 30 років виглядають на 50, а інші в 30 років виглядають на 25? Питання в тому, як вони харчуються, чи є не культура харчування і так далі. Так от, якщо ви хочете купити вітаміни, то перед тим купуйте Vital Plus для того, щоб ці вітаміни засвоїлися. Якщо ви хочете не старіти, продовжувати свою молодість, то перед тим купуйте Vital Plus для того, щоб клітинки ваші ділились нормально. Якщо ви хочете мати гарний інтелект, бо і це доведено вченими, що риб'ячий жир дуже гарно впливає на інтелект, якщо ви хочете мати гарну пам'ять, концентрацію, увагу, логічне мислення, пити Vital Plus. Якщо ви хочете мати здорові суглоби, вам треба пити Vital Plus, тому що хрящ, це хрящова тканина, не має судинних харчування, проходить методом діфузії, іменно отак проходженням через клітинки хряща. Якщо ви мати хочете здорове серце, здорові судини, не мати гіпертонічні хвороби і так далі, вам знов треба пити Vital Plus. Ну, про це я окремо колись розкажу. От. Але це основний препарат, який має бути у вас вдома завжди. І саме головна його особливість то, що він дуже доступний по ціні. Його може пити кожен від сьогоднішнього дня і до кінця свого життя. І вам буде тільки від того краще. Дякую.